З посиланням на поліцію журналісти сайту пишуть, водій легкового автомобіля «Форд» проїхав на червоний сигнал світофора, при цьому врізавшись у маршрутку «Мерседес», яка рухалася з іншого боку. Від удару та перекинулася. У салоні знаходилося двоє пасажирів. Травм вони та водій не зазнали. Вибратися назовні їм допомогли водій «Форду» та перехожі. Стосовно водія «Форду», жителя Запорізького району 86-го року народження, складений протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме порушення правил дорожнього руху, що спричинило ушкодження транспортних засобів.